Привіт, друзі! У Польщі уряд очолив прем'єр-міністр Дональд Туск. Це і стане сьогоднішньою темою нашого випуску. Сьогодні ми розглянемо ключові зміни у політичному ландшафті Польщі під керівництвом нового прем'єр-міністра Дональда Туска. Зазначимо, що це не просто нове обличчя у владі, але й перспектива на революційні зміни, як у внутрішній, так і зовнішній політиці країни. Обрання Туска на посаду прем'єр-міністра викликало неабияке зацікавлення в Польщі та Європейському Союзі. Новий уряд має важливі завдання, серед яких боротьба з безробіттям, корупцією та реформування системи освіти та правосуддя. Туск обіцяє значні соціальні пільги для сімей з дітьми та підвищення заробітної плати вчителям. Однак одним із головних завдань є відновлення співпраці Польщі з Європейським Союзом та розблокування фінансової допомоги на боротьбу з пандемією та розвиток країни. Однак для отримання цих коштів Польща має виконати вимоги Європейської комісії, зокрема реформи у сфері правосуддя та незалежність суддів. Це може ускладнити процес через можливе вето президента. Невід'ємною частиною програми Туска є підтримка України, проте при нових політичних змінах у Польщі це питання може стати предметом дебатів і внутрішньополітичних ігор. Зміна політичного курсу може вплинути на внутрішні та зовнішні відносини, вимагаючи від Туска вміння досягати компромісів для загального успіху. Таким чином, майбутність польської політики визначатиметься не лише діями уряду, але й його здатністю ефективно працювати у непростих політичних умовах. Це були ключові моменти нового уряду Польщі під керівництвом Дональда Туска. Слідкуйте за нашим каналом для подальших оновлень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал і тисни лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.